питання, яке стосується системи, автоматизованої системи управління, значить, проводяться відповідні засоби. Вже деякі елементи цієї системи вони в нас функціонують. І в першу чергу функціонують в тих підрозділах, в тих угрупованнях, які зараз задіяні у нас для виконання завдань в зоні антитерористичної операції. По-перше, проводяться відповідні заходи на всіх рівнях управління, включаючи і генеральний штаб, тобто на рівні стратегічного управління, в тому числі і з допомогою американських фахівців. Завершується монтаж відповідної одного з основних елементів. Я думаю, що найближчим часом, вже на навчаннях, а потім вже в ході бойового управління, ми будемо ці системи застосовувати.